На календарі середа, 9 жовтня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Важливі рішення засідання виконкому. Служба за контрактом, можливість долучитися до війська. Показові навчання, дії при надзвичайних ситуаціях. Розпочинаємо випуск новин середи 9 жовтня наступним повідомленням. Україна і Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво, повідомив президент Володимир Зеленський. Основні теми зустрічі з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем – оборона, гуманітарне розмінування, реабілітація наших дітей і поранених воїнів, відбудова України, а також євроінтеграція. У середу, 9 жовтня, Верховна Рада остаточно підтримала звільнення українців віком до 25 років від мобілізації. За ухвалення закону проголосували 311 нардепів. Згідно з документом, українці до 25 років, які раніше мали статус обмежено придатних, були звільнені від проходження строкової служби та стоять на обліку військовозобов'язаних, прирівнюються до призовників і не будуть мобілізовані на фронт. У документі наголошується, що чоловіки 18-25 років тепер можуть бути призвані на службу лише за їхньою згодою. Водночас тих, хто вже був мобілізований і підпадає під цю категорію, закон дозволяє відправити в запас. Законопроєкт про угоду зі слідством у корупційних справах ухвалила Верховна Рада у першому читанні. Нардепи зазначають, що документ схвалило Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура. І передбачає, зокрема, зменшення терміну ув'язнення у разі співробітництва зі слідством. Суд зможе визначити як додаткове покарання значний штраф – 102 мільйони гривень максимум за особливо тяжкий злочин та понад 4 мільйони гривень за тяжкий. Суд зможе у разі конфіскувати майно фігуранта, якщо цей вид покарання узгодять. Угода не можна буде застосовувати за загальним правилом до організаторів схем, за винятком випадку, якщо цей організатор викриє іншого організатора. Якщо йдеться про злочини меншої тяжкості і якщо це невеликі схеми без співучасників, то зменшений висновок зможе повністю отримати фігурант, який повністю відшкодує збитки, сплачує штраф та може отримати додаткову конфіскацію. Головне юридичне управління Верховної Ради проаналізувало законопроєкт номер 114-16-Д, яким підвищуються ставки військового збору та деяких інших податків, та дійшло висновку, що його окремі норми не відповідають Конституції України. Наприклад, запровадження змін до податкового законодавства, зокрема підвищення військового збору з 1,5 до 5%, яке у разі схвалення законопроєкту у чинній редакції буде дійсне з 1 жовтня 2024 року заднім числом, не відповідає статті 58 Конституції, яка стверджує, що закони не мають зворотної дії у часі. Допомога військовим контрактникам, благоустрій міста, впорядкування рекламних носіїв, низка майнових, земельних рішень, а також у справах дітей. Члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному майже три десятки питань. Про найважливіше з малої зали засідань міськради розкаже Ірина Ковальчук. Фінансово підтримують добровольців, які вступили до лав Збройних сил України та несуть службу за контрактом. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Службу за контрактом до Збройних сил, інші військові, це 10 тисяч. Друге завдання – це та ж сама грошова допомога, але які уклали контракт із військовими частинами десантно-штурмових військ та військово-морських Збройних сил України. Взагалі, дана програма передбачає фінансування 2 мільйони. Уклали контракт, уклали допомогу, так? Так. Лише ті, що до Збройних сил України і мужицької формування – 10 тисяч одноразово, а ті, що штурмовики – до 50 тисяч. Зрозуміло. Це ті. Тепер ми включили туди Національну гвардію України і Державну прикордонну службу. За контрактом, не ті, що структури? Не мобілізовано, це за контрактом.
Голосуємо. Порядкували графік водопостачання під час аварійних відключень електрики, аби люди знали, як підлаштувати свої потреби у побуті. Пропонується встановити з 6 до 8, з 12 до 14, з 18 до 22, якщо буде тривале відключення всіх. Так, у нашого КП «Водоканал» є можливість подачі питної води до споживачів. У випадку повного блекауту вода буде подаватися, буде працювати система очистки води, але в ті годинники зараз зазначила Олександра Олександрівна. Серед важливого – оголошення для жителів Ужгорода про проведення 9 і 10 жовтня дератизації. На сайті міської ради розмістили таке оголошення з приводу проведення вже осінньої дератизації. Наголошую, ця дератизація проводиться двічі на рік. Загальна суцільна дератизація. Ми проводимо цього разу разом з товариством «АВИ Ужгород». «АВИ Ужгород» проводить на контейнерних майданчиках. Ми проводимо в парках, скверах та набережних міста Ужгорода. Наголошуємо з приводу того, що при прогулянках бути уважним до своїх дітей, маленьких та домашніх улюбленців. Йшлося також про збільшення паркомісць на території міста до 300. Наразі їх 200 з гаком. До певного рівня кількості паркомісць воно ще було збиткове, тому що напевно, є штат людей, відповідні є виплати заробітної плати і податки. Але коли буде вже 300 і більше паркомісць, відповідно, воно вже буде не збиткове, а буде фактично заробляти кошти, але воно все одно є, воно є прибуткове, тому що від цієї діяльності сплачуються податки саме в міський бюджет. Тому, в принципі, в цілому воно є, воно, значить, заробляє кошти, воно не є збиткове. На сьогоднішній день у нас працює 215 паркомісць, і зараз будемо вже на площі Коротовища нанесли розмітку, зараз буде вже понад 300 паркомісць платних у нашому місті. На засіданні розглянули низку питань щодо благоустрою міста, надали дозволи чи відмовили у розміщенні рекламних носіїв. Там, де немає порушення цілісності, проїжджої частини чи тротуарів, або там, якщо є зелена зона, звичайно, ми в цих випадках надавали дозволи. Там, де є поставлений новий асфальт чи нова тротуарна бруківка, в цих випадках ми відмовляли, тому що не пошкоджувати діючий асфальт, а шукати альтернативні шляхи, де яким чином це можна зробити. Так, ми неодноразово зустрічалися з власниками цих рекламних компаній, які займаються цим видом діяльності. І в цих випадках, якщо вони не йдуть на наші вимоги щодо приведення відповідності об'єктів зовнішньої реклами, ми не продовжуємо дозвіл на продовження такої діяльності. Відповідно, коли в них термін закінчується, ми не продовжуємо. Фактично припиняється термін дії договору, і вони їх демонтують. Якщо вони не демонтують, то ми рішенням виконавчого комітету демонтуємо силами наших комунальних підприємств. Захисникам Тарасу Гайдуку, Сергію Тагію та Степану Балі ще три меморіальні дошки встановлять в Ужгороді на честь загиблих героїв. Відповідно, на фасаді ліцею номер 15 по вулиці Заньковецької, по вулиці Одеській 13 та на будівлі ліцею номер 12 також по вулиці Заньковецької. Питання у справах дітей та опікунства розглянули у закритому режимі. В продовження випуску середи 9 жовтня говоримо про таке. Поштар зобов'язаний вручити повістку ТЦК особисто адресату, згідно постанови Кабміну. Якщо військовозобов'язаного немає за вказаною на листі адресою, працівник пошти йому телефонує або вкладає в абонентську поштову скриньку повідомлення про надходження листа з позначкою «Повістка ТЦК». Якщо протягом 3 робочих днів після інформування поштою адресат не з'явився для отримання листа, працівник пошти робить відмітку «Адресат відсутній за вказаною адресою» і не пізніше наступного робочого дня повертає лист відправнику. Уже понад 40 українців втратили своє життя, намагаючись незаконно перетнути кордон, здебільшого на річках та у горах. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Більшість таких випадків сталося по річках. Фактично люди тонули, не оцінивши свої сили. Є випадки, звичайно, і в горах, сказав речник. І додав, що неодноразово прикордонники рятували життя особам, які блукали горами і були на межі виснаження. Демченко наголосив, що
у пунктах пропуску щоденно відбуваються спроби незаконно перетнути кордон. Це, зокрема, підробка документів, фальшування умов виїзду. Але більше спроб відбувається поза межами пунктів пропуску. Як і раніше, найбільш активним напрямком залишається кордон з Румунією та Молдовою. Менше випадків фіксується на кордоні з Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Речник відзначив, що починаючи з серпня відмічається динаміка до зменшення спроб незаконного перетину кордону. За його словами, вже похолодало і в горах випадав сніг. Бізнес на Ухилянтах. У Рівному викрили 29 осіб, серед яких 26 медпрацівників, які допомагали відкосити від армії. Важкі фіктивні діагнози коштували від 15 до 20 тисяч доларів для одного клієнта. Трьох організаторів схеми, очільницю місцевого агентства нерухомості та двох її підлеглих правоохоронці затримали на гарячому під час передачі 16 700 доларів США від чергового Ухилянта. При обшуках знайшли понад 14 мільйонів гривень, підроблені медичні висновки, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Нині затримані під вартою, їм загрожує до 5 років тюрми. Про переваги служби за контрактом в Збройних силах України говорили на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Очільник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського обласного ТЦК та СП Сергій Шахлевич розказав, чому це найоптимальніший варіант долучитися до війська. А також йшлося про особливості підписання контракту, додаткові соціальні гарантії та шлях від цивільного до військового професіонала. Детальніше про це в сюжеті. Служба за контрактом ЗСУ – найоптимальніший спосіб долучитися до війська. Щомісяця до сотні осіб звертаються до Закарпатського центру комплектування. Переваги стануть у нагоді добровольцям. Не чекали повістки, а самі прийшли і обрали ту посаду, ту військову частину, яка їм подобається, яка їм підходить за фахом, за спеціальністю, за духом. Вибрали собі те місце служби і ту військову частину, де їм захочеться. Адже, наприклад, військова служба по мобілізації такого запропонувати не може. Контрактник, доброволець сам обирає місце служби, сам обирає посаду, яка йому подобається. Також можна змінити спеціальність у навчальних центрах за бажанням і коштом держави, яка у мирний час стане і професією для життя. Для жінок також актуальні всі пропозиції. Не тільки бойові спеціальності, є і тилові, є і айтішні, є оператори БПЛА, зараз це дуже актуально. Є спеціальні найсучасніші центри підготовки операторів БПЛА, тобто людині не обов'язково знати і вміти, як це робити. Ми можемо запропонувати посади в частинах Закарпатської області. У нас є 128-ма бригада гірсько-штурмова, 68-ма єгерська, 33-я механізована, тобто частини на будь-який смак. Є частини, є певна кількість посад в тилових частинах, де потрібні рідкісні і там дефіцитні спеціальності, наприклад, водіїв. Є посади в частинах протиповітряної оборони. Можна вибрати і посади в частинах Державної служби спеціальної транспорту, яка входить в систему Міністерства оборони. Є частини у нас на Закарпатті, в ЧОПі, які забезпечують охорону залізничних перевезень, тунелів, мостів і іншої критичної інфраструктури. Окрім можливості самому обирати фах і підрозділ для служби, держава також забезпечує певні соціальні гарантії контрактнику та його родині. Людина в першу чергу не тільки обирає там стабільне грошове забезпечення, достойне забезпечення житлом, харчуванням, одягом, всім необхідним. В першу чергу людина там знаходить побратимів за підписання першого контракту премію, плюс від місцевих адміністрацій є додаткові так само виплати, які ми організовуємо в співпраці з органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Плюс військовослужбовець за контрактом вже має право на житло, тобто він на забезпечення житлом. Якщо йому воно надається одразу, то йому йде компенсація за піднайом житла. Всі ці пільги стосовно і навіть медичного забезпечення стосуються і членів сімей військовослужбовців.
звертайтеся до професіоналів. Бажання вступити до лав ЗСУ, на сайті знайти вакантну посаду, сконтактувати з визначеною військовою частиною, де вже скоригують щодо пакету документів все, що потрібно добровольцю. Або ж простіше – звернутися у центр комплектування, де допоможуть пройти весь шлях не тільки краянам, а й усім бажаючим з інших куточків України. Зварювальник, що працював на ремонті мосту на КПП Тиса, прорізав у ньому отвір та втік до Угорщини. Подія трапилася у вересні, проте про неї стало відомо лише зараз. Під час проведення робіт з ремонту мосту зварювальник з ремонтної бригади, що працювала на КПП Тиса на Закарпатті, окрім ремонтних робіт, підготував собі шлях до втечі з України. Чоловік, знаючи особливості споруди мосту, вирізав у металоконструкції отвір, достатній, аби він зміг пролізти в нього, і через конструктивну порожнину втік до Угорщини. На одній зі світлин видно зварювальний апарат, що так і залишився біля прорізаного ним отвору, а на іншій – металевий тунель в напрямку сусідньої країни, що означає, що з угорського боку він мав бути відкритий. На Перечинщині в Закарпатській області стався надзвичайний випадок. Дикий лісовий кіт напав на жінку, яка збиралася по гриби. Інцидент трапився між селами Лікіцари та Туречки. Постраждала отримала серйозні травми і була змушена звернутися за медичною допомогою. За словами очевидиці, вона намагалася допомогти постраждалій, відтягуючи кота за щелепи та ноги. Але тварина виявилася надзвичайно сильною. Лише після ударів по голові кіт відпустив жертву та втік під автомобіль. Згодом, тікаючи, він потрапив під колеса проїжджаючої машини. Жінки доставили кота на експертизу для перевірки на сказ. Постраждала звернулася за медичною допомогою, де їй обробили рану, провели вакцинацію та рекомендували чекати результатів експертизи. Поблизу села Синяк у лісі заблукали троє людей, які пішли збирати гриби. За інформацією прес-служби ДСНС Закарпаття, виклик про трьох зниклих грибників у лісі на Мукачівщині надійшов до служби порятунку ввечері у вівторок 8 жовтня близько 21:00. Під час збирання грибів у лісовому масиві поблизу села Синяк Мукачівського району втратили орієнтир та заблукали троє громадян. Станом на 6 ранку 9 жовтня людей не знайдено, пошуки тривають, йдеться у повідомленні рятувальників. У Хуському районі Закарпаття тривають пошуки грибника, який заблукав у лісі. Як повідомили в службі порятунку, 8 жовтня близько 21:40 надійшло повідомлення про те, що чоловік, який збирав гриби в урочищі Ростоки поблизу села Синевирська Поляна, втратив орієнтир і не може самостійно вийти з лісу. Незважаючи на проведені протягом ночі пошукові роботи, станом на ранок 9 жовтня грибника так і не знайдено. Евакуація потерпілого, відпрацювання алгоритму дій при надзвичайних ситуаціях та правильна поведінка з підозрілими предметами. На базі Мукачівського державного університету надзвичайники, поліція та медики провели показові навчання, аби розповісти молодому поколінню про ази безпеки. Більше про навчання розкажуть мої колеги. Звучить попереджувальна сирена. Розпочинається евакуація людей. Коли всі на дворі, у аудиторії залишився студент. Тому надзвичайники рятують потерпілого. На щастя, пожежі вдалося уникнути. Адже евакуація – це елемент показових навчань, які на базі Мукачівського державного університету провели працівники надзвичайних служб. Проходило спеціальне об'єктове навчання, тренування для всіх учасників освітнього процесу, а саме для працівників та здобувачів вищої освіти. Залученням сил цивільного захисту були застосовані Головне управління Національної поліції у Закарпатській області, Мукачівський район, управління служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області, медики комунального підприємства некомерційного лікарні Святого Мартину Мукачівської міської ради, патрульна поліція у Закарпатській області, а також кінологічний центр Національної поліції ГУНП. Опісля демонстрували студентам порятунок людини, що втратила свідомість, а також гасили пожежу. Загалом розповідали та показували всі особливості роботи рятувальників. Ми провели, щоб учні, студенти та вчителі, працівники мали досвід практично відпрацювати
відпрацьовувати свої дії, як це правильно робиться. Все детально показали. Ми проводили, пожежні проводили евакуацію, так як знайшли в одному з приміщень, знайшли потерпілого. Вони провели евакуацію, також проводили гасіння умовної пожежі. Такі заходи збільшують рівень довіри до працівників пожежної служби і також інших служб. Найпершими на виклики, що стосуються надзвичайних ситуацій, приїздять працівники поліції. Ми завжди долучаємося до профілактичних таких заходів в освітніх закладах, тому що бувають хибні виклики і часто густо спецслужби всі виїжджають до освітнього закладу, де є замінування, наприклад. Добре, що вони є хибними, але учасники освітнього процесу повинні пам'ятати і знати, як поводитися в таких надзвичайних ситуаціях. Ми свої служби патрулюємо. Поліція. Ведемо профілактику, і щоб убезпечити учасників освітнього процесу. Найбільше студентам запам'яталися показові виступи службових собак. Чотирилапі помічники поліцейських демонстрували своє вміння пошуку вибухонебезпечних та заборонених речовин, а також затримання правопорушника. Показуємо дітям, як працюють наші собачки, як вони шукають зброю, вибухівку, наркотичні речовини, як вони затримують злочинців. Наразі сьогодні був я умовним злочинцем. Це дуже дітям подобається, і все, вони в захваті. Від у нас службові собаки в Закарпатській області, їх нараховується 37 службових собак. Вони працюють в поліції, і вони всі є балансові, є також позабалансові, тобто особисті собаки кінологів. Студенти зізнаються, що такі показові навчання зараз, особливо в умовах війни, їм потрібні та цікаві, адже ризик виникнення небезпечної ситуації можливий будь-коли. На даний момент це є дуже актуально, тому що іноді ми навіть не уявляємо, наскільки це може бути страшно, наскільки це може бути реально, тому що багато хто, я впевнена, цього не бачив в нашому житті. І це є дуже корисно, тому що це якби ми отримуємо досвід і ми закаляємось тим самим, щоб потім не було страшно і розуміли, як діяти в певних ситуаціях. Як саме на драбині спасали людину. І це було реально дуже цікаво і пізнавально, тому що такі ситуації можуть трапитися, ми маємо бути до них підготовлені, і дуже класно, що ми побачили це вживу. Загалом подібні відпрацювання з залученням працівників ДСНС, поліції, медиків та кінологів проводять щороку у закладах освіти Закарпаття, аби практично закріпити теоретичні навички та алгоритм дій під час виникнення надзвичайних ситуацій. Адже обізнані громадяни дбають про власну безпеку та благополуччя тих, хто поруч. Закарпатські митники заблокували незаконний експорт соняшникової олії вартістю понад 26 мільйонів гривень. Як розповідають у прес-службі Закарпатської митниці, експортні операції здійснювалися на підставі зовнішньоекономічних контрактів, укладених одеським керівником підприємства з угорською компанією, яка фігурувала в товаросупровідних документах покупцем продукції. 26-річний підприємець з Одеси вивозив за кордон товар олія соняшникова нерафінована з насіння врожаю 2021 року для промислової переробки і подальшого використання в харчовій промисловості наливом. Загальною вагою 597 тонн, вартістю понад 26 мільйонів гривень. Сільгосппродукція переміщувалася через митний пост Батєво у 10 залізничних вагонах-цистернах. Митники перевірили факт щодо дотримання законності під час вивезення вітчизняним експортером сільгосппродукції та звернулися з офіційним запитом до іноземних колег підтвердити або спростувати можливе порушення митних правил. На підставі опрацювання документів, які надійшли від чеських колег, встановили, що фактичне місце знаходження вказаної угорської компанії є чеський муніципалітет. Відповідно, встановлено, що подані до митного оформлення зовнішньоекономічні контракти є підробленими, оскільки іноземець не підписував і не вів жодної фінансово-господарської діяльності угорської компанії. Що ж стосується керманича одеської фірми, то він на неодноразові виклики митниці не з'являвся. Справу скерують до суду. Санкція статті передбачає штраф від 50 до 100% вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією.
На митному посту Вилок митники вилучили в громадянина Словаччини автомобіль BMW вартістю 1,2 мільйони гривень через підроблене доручення. Як повідомили на сторінці Закарпатської митниці у Фейсбук, під час перевірки документів на автомобіль BMW 530 DX Drive з реєстраційними номерами знаками Словацької Республіки, увагу митників привернуло доручення на право користування автомобілем, видане нотаріусом за кілька днів до перетину кордону. На запит Закарпатської митниці нотаріус повідомив, що у вказаній нотаріальній конторі дане доручення не видавалося. Тобто підпис нотаріуса був підроблений. В Україні діє проєкт з кібербезпеки «Брама», що поєднує громадян, приватних та державний сектор у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Адже не секрет, що ворог використовує різні способи дезінформації українців. А також злочинці стають дедалі винахідливіші та за допомогою інтернет-мережі здійснюють протиправну діяльність заради збагачення. Як на Закарпатті розпізнають та протидіють цьому, дізнавалась Ірина Ковальчук. Фейки, пропаганда, ІПСО та інші способи дезінформації активно використовує ворог. А ще кібершахраї у просторі інтернет шукають чергових жертв, яких легко ввести в оману та залишити без копійки. Закарпатці стали обережніші щодо споживання інформації. Так думаю, що хоче, щоб ізнутрі у нас в державі розхитати суспільство, щоб не було єдності, щоб не було. А це у нього не вийде, я так думаю. Вірюся, наше українське телебачення, російського я не маю і не хочу його мати. А як можна з нею боротися, як думаєте? Не дивитися, по-перше, і вірити в Україну. По засобу масової інформації це дуже складно зробити. Ось, а взагалі, ну я думаю, що єдиний – це мати декілька каналів, аналізувати, наскільки вони співпадають, телеграм-каналів я маю на увазі, аналізувати, наскільки співпадає інформація, так, і наскільки вона не співпадає, і наскільки, напевно, реальність ту, яку я бачу своїми очима, да, співпадає з цими прогнозами. Як боротися? Боротися кожна людина для себе повинна обирати, які новини її читати, аналізувати, фільтрувати інформацію. Тому тільки так. Сама читаю тільки перевірені. Знищення російських осередків в інтернеті, зменшення булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, кібергігієна та освіта, а також залучення людей до активної громадянської позиції. Все це закладено у основу проєкту «Брама». Спільний проєкт синергії правоохоронних органів із нашим громадським суспільством, IT-сектором. Все зводиться до простих речей. Це спільна робота по подавленню, просування ворожого контенту на нашому просторі. Шляхом блокування відповідних акаунтів, де розповсюджується цей протиправний контент, який визнається як незаконний. Або незаконний, або підпадає під логіку ворожої пропаганди. Використовують для цього фахівці визначені алгоритми. Що стосується військової тематики, то найбільшу загрозу несуть ІПСО. Напрямку знищення системи життєдіяльності, в тому числі зсередини. Тобто люди, ми виграємо чим? Ми виграємо нашою об'єднаністю, ми виграємо те, що у нас є єдина мета. Завдання ворога – розбити нас, розбити наші спільні зусилля для того, щоб перемогти нас. Чи це можливо? Так, на жаль, можливо. На жаль, багато чого робиться в цьому напрямку. Прості, у той же час слушні поради людям від Михайла Танченця, як в світі інформації не загубитися та не збитися з вірного шляху. Далі пряма мова. Більш критично відноситися до тої інформації, яка розміщується в інтернеті. Чому це не є... Це не є джерело, яке є неперевіреним, це не є джерело, за яке людина буде нести персональну відповідальність. Відповідно, люди, як правило, використовуючи фейкові акаунти неіснуючих людей, створюючи образи неіснуючих людей, розповсюджують ту інформацію, яку їм вигідно. Чи вигідно воно по політичним моментам, чи вигідно воно в зв'язку з військовою агресією в державі, чи воно вигідно по причині того, що просто-напросто хочемо насолити комусь інформацію подають викривлено або неправдиво. Відповідно, аналізуйте то, що читаєте,
користуєтеся тільки провіреним джерелом інформації. Окрема увага роботи з дітьми та молоддю. Михайло Танчинець каже, час від часу поширюють у інтернеті та соцмережах так звані ігри загравання з небезпекою. Раніше це був синій кит та його інтерпретації. Свіжий варіант, який має місце на Закарпатті – біжи або помри. По дітям, можу єдине сказати, так, воно час від часу повертається, але воно тих масштабів не набирає по причині того, наші діти набагато розумніші, ніж ми. Тобто вони вже бачать і можуть розпізнати ту загрозу, яка несе той контент, в тому числі пропагуючи культ смерті, культ насильства, культ нетерпимості. Тобто вони цього бачать. На щастя, вони більш критично відносяться до будь-яких слів, в тому числі і батьків. Так що тут і плюс, і мінус. Інформаційне суспільство зовсім по-іншому впливає як на дорослого, так і на дитину. І цей вплив, він інколи кардинально різний. До проєкту «Брама» залучають і активну молодь. Поліцейські кажуть, під час візитів до навчальних закладів з інформаційно-роз'яснювальними акціями шукають бажаючих і серед дітей їх доволі багато. Радує, що наше підростаюче покоління таке свідоме. Винищення гризунів, дератизацію проводитимуть в Ужгороді 9 та 10 жовтня. Як повідомили в Ужгородській міськраді, планову дератизацію проводитимуть у місцях загального користування, зокрема скверах та на схилах річки. Просимо мешканців міста не залишати на вулицях дітей без нагляду та слідкувати за домашніми тваринами, особливо під час вигулу у скверах та на схилах біля річки, йдеться у повідомленні. Заборона на вилов форелі у межах Закарпатської області триватиме з 10 жовтня 2024 року по 1 березня 2025 року. Як повідомляють у Закарпатському рибоохоронному патрулі, основна мета заборони – забезпечити охорону та збереження у належному стані середовища існування, шляхів міграції і місць природного відтворення. На відміну від більшості представників іхтіофауни України, стрункова форель характеризується осіннім нерестом та подовженим періодом ембріогенезу. Вони пишуть новітню історію України потом та кров'ю. Першими йдуть у бій та оберігають нашу країну, її кордони, людей та міста. Прикордонники, їх стомлені, проте усміхнені героїчні обличчя увіковічнені на сторінках книги. У залі Мукачівського державного університету представили видання «Кордон незламності». Основна його мета – закарбувати на сторінках справжні історії боротьби за цілісність України. Більше розкаже Габріела Іванчов. Боротьби за життя – це особливо, з честю. Підтримуючи одне одного, робити завдання спільної людини разом. Історія дуже переможеться. На війні правдою нехтують в першу чергу. Вони пишуть новітню історію України кров'ю і потом. Першими йдуть у бій та оберігають нашу країну, її кордони, людей та міста. Прикордонники, їх стомлені, проте усміхнені, героїчні обличчя, увіковічнені на сторінках книги. У залі Мукачівського державного університету представили видання «Кордон незламності». Ідея і основна мета – це і збереження історико-культурної спадщини України про наших захисників та захисниць. Така просвітницька робота щодо вшанування наших героїв-прикордонників. Це перед студентами закладів вищої освіти, це формування у студентів, у молоді поваги і шанобливості до наших ветеранів та захисників України. Фото у книзі зроблені на смартфони самих охоронців кордону. Вони справжні. Світлини автори збірки почали збирати з початку війни, ще у лютому 2022 року. Також до збірки увійшли дитячі малюнки. Найменші українці надсилали їх прикордонникам на фронт. Це йде, скажімо так, узагальнений матеріал фактично з відкритих джерел, які в нас є і в інтернеті, і з інформації з наших підрозділів та органів охорони державного кордону, відкритих джерел. От. І ми намагаємося за кожен день узагальнювати цю інформацію. От.
в книжках. Основна мета видання – це закарбувати на сторінках справжні історії боротьби за цілісність України. Не дарма наше гасло «Перші щастю». Перші прийняли бій. Бій на війні, вони перші прийняли, почали знищувати нашого ворога. Дуже багато наших хлопців і побратимів загинуло. І ми не мали морального права про те, щоб їхні подвиги, їхні звитяга, мужність та стійкість була забута. Звичайні наші хлопці. І обов'язково, бачите, з дитячими малюнками, обов'язкові QR-коди. Тобто, фактично, інформація про відеоподії, які отакі ми зробили, можна так сказати, відео-інтерактивний артбук, який називається «Кордон незламності. Війна через об'єктив». В цій книзі за 23-й рік «Кордон незламності» ми вже зробили дещо по-іншому. Бачите, ми зробили такі розвороти. Угу. Я маю на увазі наших хлопців також про події з QR-кодами. Також вірші, вірші наших захисників. Бачите, як вони пишуть. На заході охоронці кордону з перших вуст розповіли студентам про службу, виклики війни та те, як важко нашій країні дається боротьба за незалежність. Особисто я з цими хлопцями на бойові завдання. Раз ми з дронами побачили, що стояло БМВ. Значить, я БМВ, ми її вирішили забрати собі привласнити закон чужу. І я взяв з собою для прикриття дрончики, щоб вони спільно спостерігали за нами. А сам з рукою пішов цей ВВП, ми на поверхні поговорили. Патріотичне виховання молоді – один з пріоритетних напрямків у наданні освітніх послуг. Тому в закладі всіляко підтримують такі форуми. Всі заклади вищої освіти готують майбутню еліту майбутніх державних службовців. І державні службовці повинні не тільки мати фахові знання, а вони повинні бути громадянами, українцями і бути патріотами. Саме цей захід показує цю відповідну роботу. Загалом форум та презентацію фотокниги «Кордон незламності» провели вже в 10 областях України. Аналогічний захід найближчим часом проведуть на Івано-Франківщині та у місті Тернопіль. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!